Доброго вечора. У цій програмі ми не порушуватимемо серйозних питань і не підніматимемо глобальних проблем, а зустрінемося з двома простими сільськими жінками, давніми подругами і сусідками, які обидві дуже люблять вишивати, і поки не почалися активні весняні роботи в домашніх господарствах, можуть собі ще це дозволити. Тож знайомтеся, Ольга Васильівна Шелест та Ольга Васильівна Герщук, жительки села Москалівка Полонського району, які саме за шиттям. Ти казала цього, що темним шити. Темним не вийде, бо чорно не буде видно, і це ж усе темне. Творчі розбіжності в жінок трапляються часто, але ніколи не доходять до справжніх суперечок. Об'єднує, звісно, їх вишивка так само, бо так, і свати, і куми. Чи було таке, що вони сварилися між собою? Ну, це були суперечки такі творчі. Бо ж кожна ж не подасться, кожна ж стоїть на своєму. Збираються подруги разом дуже рідко, адже зазвичай натхнення до таїнства створення вишиваних шедеврів застає майстринь вночі. Іноді буває, що нитки по всій хаті. От таке. Чи справді взагалі так може бути, що жінка от сидить і справді до пізньої ночі, до ранку сидить і вишиває? Буває до пізньої ночі. От, ну, телевізор вже надоїдає, вишиває. А вам подобається, що от таке все чепурне у вас в хаті? Ну, звичайно. Тільки так. Чоловік на неувагу дружини не нарікає і не відволікає, бо знає, за таким заняттям жінка відпочиває душею. А я шию почти до 5. Не можна покинути, ну ще чутку. Не можна покинути. Щось, ну, до мене цього, ну, це дуже азарт такий. До 2 часов позавчора, післявчора шила. Ночі. Часто ви разом збираєтеся чи дуже рідко? Ні, ми разом не шиємо. Це так сьогодні? Це так, побалакати так. Ну, рішити питання треба, якими нитками шити, да, таке, щось, які так підходять, які не підходять. А шити то не шиємо. То це ми так сходимося. Вона може на день 5 разів до мене прийти. Молодші то шили разом. А багато у вас є однакових робіт, однакових візерунків, подушок чи ще чого? Ну, є, але не багато. Вона ще є своїм стилем, а я своїм. Да. Як віточками, от таким от всяким. Вона таким щось там горить. Ну, я це кончу, ти вже буду це шити. Каже, мушу і таке я шити. Кажу, та й чого ти мусиш? Ну, нехай ще в тоні таке буде. Це характер, це кольори. І, ну, якщо мама підбирає кольори, а потім тітя Оля бере і хоче теж такий самий вишити, бо ти, каже, лучше бачиш, то ти лучше кольори підбереш. А я теж такий собі хочу. Чи завжди вони товаришували? Так, скільки я себе пам'ятаю, це було 2 подруги, які разом працювали. І досі діляться і радістю, і болем. Скільки років вже приблизно така дружба? Ну, мені 41. Ну, так, скільки жили, то стільки товаришували і покумалися. За вишиванням жінки за класикою жанру мали б щось наспівувати, але, кажуть, не звикли на людях співати. Я як заведу, кричу на всю хату, співаю, геть вивожу, їй попроси його. Ну, вже от коли це я почала шити, то у мене нема такого безсоння, а то як раніше ще я з восени не шила, бо гірша ніч, що це з вечора трошки заснув і до ранку. Співаю, а хто почує, ніхто не почує. У мене то дід, то я боюсь, думаю, що діда злякаю. То я хати в селі читаю. Скільки людей осталося, скільки пенсіонерів, скільки лишилося. Жінки справді не звикли до спів. І не тому, що соромляться демонструвати свої вокальні дані на людях, а тому, що такими були їхні дитинство, і юність, та молоді роки, які вони інколи згадують, при цьому примовляючи. Було не до спів. Ми після війни, війну моїх, ну, мене ще не було, бо я 48-го року, а хата була діда і баби там, аж на селі, туди далеко. Та й розбомбило війну. То вони перебралися до своєї сестри в комору жити. Це ми жили в коморі. Отак от, кімнатка така, і піч там була, і плита там була. Плита хіба була? Біля печі була плита, і там піл, піч, і одне ліжко, і стіл. І нас там жило дід, баба, мати, я і брат, 5.
в тій халупі. І ввечері посходяться баби з усієї вулиці на посиденьки. Немає де сісти, з собою стільчики несуть на балачки. Тоді, після війни, всім хотілося мирних буднів, звичайної, простої людської радості. А ще всі прагнули родинного затишку та намагалися оздоблювати свої злиденні помешкання, щоби створити цей затишок. Непоборне відчуття робити свою оселю якомога ошатнішою в цих жінок уже назавжди. Повоєнна бідність вкорінилася в їхній свідомості і проросла нестримним бажанням прикрашати помешкання. Тому й дбають господині передусім, щоб у хаті було гарно. Тобто зовсім не так, як у їхньому дитинстві. Я пам'ятаю, що я мала була після війни, то що занавісочки були такі маленькі, з бумаги вибивали, такі були з бляхи, дядько Павло поробив, та й вибивали таке. А потім вже баба купила з марлі, пошили таке. От. А вже пройшло время, то вже тюль там якась така була. Ну, така, такої ж не було колись тюлі, як це. Це було тільки тюль, такого зверху така от полосочка висіла, а тут знизу такі фіраночки. А зразу ще й фіраночків не було, бо перкалів ж не було після війни. Господиням заможної Європи, де живуть і їхні діти та внуки, жінки дивуються. Як то мати можливість купити все в хату і цією можливістю навіть не скористатися? Ольга Шелест після гостин на Апеніни отримала культурний шок. Там немає цього, там немає оцих гулянь такі, як у нас. Дорожок немає там, правда? Дорожок немає, там просто паркет і все. Підеш на весілля, прийдеш додому, щоб з'їсти? Да, от передають фотографії там з весіллів. Стіл великий, тарілки отакі от стоять. Ну вони всі пусті, там нічого немає. Ну стіл дуже гарний, з скатертиною накритий, дуже гарно, все біле, красиве. Ну там немає цього, в їх немає. От бутерброди там якісь зробили, якесь щось там трошки, і все, то всі гості. А якщо йде в кафе, от внучка йде, то вона в кафе день народження відмічати. Кожен платить за себе, вона тільки торт купляє. І все. Скажіть, чи от можете ви зрозуміти такий стиль життя, що, от, наприклад, на весіллі люди голодні чи самі за себе платять? Можемо ми це зрозуміти? Ні, у нас так не вийде. Це обсудили на всю Україну, щоб так то зробили. Не менший шок отримав і італієць, котрий приїжджав у Москалівку на гостину. Приїхала Таня з цим же своїм чоловіком, бо неї був у Хмельницькому, він помер, чоловік. А приїхала з італіянцем сюди. Ну, якраз її день народження був 14 квітня. Ну, він тут от спав, а ми там накрили стіл, вже все, а він як став, взявся за голову. А хто його скільки з'їсть, каже. Але з'їли чи ні? З'їли, чи ж не з'їли? Ну, ну, за ну не все. З'їли. Але що ще осталося, і ну, ми їли, є що їсти, він все попробував, все дуже смачно. Хвалив вас. Так, да. А я поїхала туди до них і повезла з собою гарбуза. Бо Саша, внучка, дуже любить гарбуза. Гарбузяну кашу. Я свої галушки мішу, щіпаю їх, такі домашні, і воротку гарбузяну кашу. Вона дуже, я повезла туди, то вона своїх подружок всіх зводила покушати гарбузяну кашу, яку бабуся привезла. Везу гарбуза в Італію. Таня каже, мам, то в нас на базарі, мабуть, теж є. Ну, я не знаю, чи є, чи немає. Я свого везу з українського. Це питання залишиться без відповіді. Що краще? Українська, сільська, щира гостинність, яка часто селянам не по кишені? Чи прагматична ощадливість європейців, котрі ніколи не витратять зайвої копійки за те, що й в борги не влазитимуть? Чи сприймуть коли-небудь Ольги Васильівни з Москалівки європейський спосіб життя? І чи зрозуміють їх жителі Старого світу, питання таке ж риторичне. Але повернемося до вишивання. Недарма ж це заняття так захоплює стількох українських жінок. Як ті люди, що вони нічого от не роблять? От вийшла на двір, попорила, прийшла до хати, бух і лягла. Ну скільки можна лежати? Ну полежала час, ну два, якось свята, то не знаєш себе де подіти. То ж так. Вчора чогось була неділя, позавчора, я до обіда витримала, а з обіда я шила. Бо мені так хотілося. То ж так. Бо що ж день як рік. Літом то менше, літом стільки не шиємо. Літом бо літом, шиє, літом дуже багато роботи, і літом ми менше шиємо. А зараз то... Я сама навчилася. Це там, я ходила в школу у 5 клас, і там одна дівчина, Галька Домчина, вона вже вишивала гладю, що їй мати показала, чи баба, чи хто. І я так подивилася, і я сама навчилася. І хрестиком теж сама, мене ніхто не вчив. Мами не було в мене, я була з бабою,
баба все треба було робити, коли баба мала час ще шити там і що показувати. Чи багато взагалі от жінок, ну, в вашу молодості, скажімо, вишивали? Ні. Не багато? Ні. Не багато, а зараз у нас взагалі дві на село дурні. Ми ж ніхто не шиє. Скажіть, чи гарно було, ну, чи це модно було, якщо були, наприклад, подушки вишиті в господині? Ну так, ну так. На замовлення шили. Ми блюзки вишивали колись. Як треба взагалі доглядати за вишиваними речами, щоб вони не полиняли і з ними нічого не сталося? Ну, в гарячій воді не стирати їх, не треба стирати. Є ручна стірка, не ручна машинка, стірка, так не як машина. Зараз все в машинці, ну, стирає. Да. Ручна руками, тільки руками. Скажіть, от ви даруєте, мабуть, свої роботи дітям, онукам, чи цінують от ручну роботу молоді люди? Ну, хто цінує, хто дуже задоволений. У мене є такі хрещеники в Пітері, там передавала, і в Білорусії є, і в Італії є, скрізь є, бо діти скрізь наші живуть зараз, такий вік настав. Ви бачите, що от молодь деколи ходить в такому? Так. Да. Я дуже люблю дивитися, як вони ходять в вишиванках. Я завжди, от якась передача, я завжди дивлюся, я не дивлюся на людей, я дивлюся на вишиванки. Ну. Та таким узором вишити, а та таким, а де б собі такого взяти? Жінки мають кожна свою колекцію рушників, подушок, скатертини, серветок. Дочка Ольги Шелест каже, одразу бачить, чия це робота. Де б я не бачила вишивки, я завжди порівнюю з роботами своєї мами. І роблю висновок, що в моєї мами найкращі кольори, і квіти оживають на рушниках. Ну, це словами не передати, це стан душі, це спогад дитинства, бо ж виросла я на цьому всьому, коли мама вечорами сиділа, вишивала. Погодьтеся, спомин гарний, бо цей затишок, оздоблені вишиваними подушками і рушниками оселі, назавжди залишиться в пам'яті. А що залишимо ми в пам'яті своїх уже дітей і внуків? Мабуть, про це інколи варто поміркувати. Наостанок скажу. Наші героїні не висловлювали своїх точок зору на високі матерії і не філософствували про насправді прості речі, яким, власне, і є життя. І я цьому дуже рада, бо світ уже втомився від марних балачок. І, як говорили мудреці всіх континентів і всіх народів, істина відома тільки простим людям. На цьому бувайте!